Моє вітання глядачам першого місцевого. Мене звати Любов Данча, і це програма «Без цензури». Ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096-11-40-011. Долучайтеся до нашої розмови, телефонуйте за цим номером, адже ми хочемо почути ваші думки, питання і враження стосовно сьогоднішньої нашої розмови. Також щопонеділка, нагадую, щопонеділка, середи і п'ятниці ви можете долучатися до нашого спілкування у цій студії, адже ми обговорюємо найактуальніші питання, які відбуваються у нашому місті і не тільки. І сьогодні тема програми звучить так. Чим небезпечний укус гадюки та як діяти у таких ситуаціях? Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, вас колись кусала гадюка? Що робили ви тоді? Можливо, у вас є якісь інакші запитання? Телефонуйте до нас за номером телефону 096-11-40-011. Ми будемо раді чути вас і ваші поради. Можливо, вони комусь знадобляться, якщо в когось траплялись подібні ситуації. І про укуси змії, небезпеку та лікування говоримо сьогодні з завідуючою відділенням інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації Рівненської обласної клінічної лікарні Наталією Овсійчук. Вітаю вас, пані Наталії, у нашій доброго студії. Власне, трошки тема така дивна, але і актуальна в наш час, бо вже розпочалося літо і сезон, власне, змій також. Так можна сказати. Але попередньо пропоную переглянути сюжет. Власне, буквально декілька днів тому хлопчика вкусила змія на Рокитнівщині. Давайте подивимося і потім продовжимо нашу розмову. Поговоримо. Вони підступні, небезпечні та ще й отруйні. Йдеться про гадюк. Вони можуть притаїтися будь-де і зненацька вкусити. Найбільше їх водиться у лісах, горах та чагарниках. Від укусу змії буквально декілька днів тому постраждав дворічний хлопчик із Рокитнівщини. Було діток багатько на вулиці, а вулиця біля лісу розташована. І що треба? Він прибіг, сказав? Прибіг додому і сказав, що пече. Подивились спочатку, таке був, ну, не було видно, що два зубчика, а було таке, як один укус. Хлопчика негайно відвезли у районну лікарню, та вакцини там не виявилося. Приїхали в Рокитно, як завжди, вакцини нема. І все, повезли на Рівно, взяли швидку. Два тижні назад теж була ситуація, дитятко вкусила гадюка, тільки з буди, і теж вакцини не було. Не зволікаючи, дитину відправили на лікування в Рівненську обласну дитячу лікарню, де він і зараз перебуває. Вакцину йому ввели згодом. На момент поступлення стан дитини був важкий за рахунок інтоксикаційного синдрому. Набряк був виражений кінцівки біля місця укусу, який поширювався далі. Було проведено дезінтоксикаційну терапію, плюс ввели сироватку проти укусу змії. В управлінні охорони здоров'я Рівненщини кажуть, проблем із вакциною немає. Нині вона знаходиться на складі. Держава забезпечила кожну область. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, вона в нас є, вона є розподіл. Ці імунобіологічні препарати надійшли до нас в область в якості гуманітарної допомоги з Індії. І Міністерство охорони здоров'я зробило розподіл між всіма областями. Минулоріч від укусу змії постраждали 10 чоловік, а впродовж місяця цього року уже двоє. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096-11-40-011. Телефонуйте до нас. Можливо, ви стикалися з подібними ситуаціями, коли на відпочинку чи у лісі просто вас вкусила змія. Що ви діяли в таких ситуаціях? Наскільки це вплинуло на ваше здоров'я? Пані Наталія, знаю, що минулого року, так, впродовж року, точніше, з такими подібними скаргами звернулося 10 людей. Цього року вже за місяць, так, двоє потерпілих, якщо я не помиляюся, це були дітки. І зараз вже знову у вас є пацієнт, якого вкусила змія. Розкажіть, як зараз цей пацієнт почувається, які, власне, травми? Ну, доброго вечора всім. Хочу сказати про те, що насправді укуси змій – це є певна сезонність. Стало тепло, змії вилазять на сонечко погрітися, а в людей настав сезон пікніків. Власне, що стосується останнього нашого потерпілого, це, власне, така ситуація. Люди відпочивали, відпочиваючи, почули
близько біля них шипіння, і батько, ясно, він тривожився про своїх дітей, підійшов, побачив, що це змія, і пробував її відігнати. Так сталося, що змія надала йому удар, бо, скажімо, воно виглядає як кинжальний удар. Вкусила, тобто такі сильні порізи, так? Ну, це не порізи, це є фактично укуси. І тут чітко ми можемо говорити, що це був, власне, укус гадюки. Вкусила спочатку за праву кінцівку верхню, і потім нанесла удар в ліву кінцівку, вкушений палець. Це пацієнт, який останній поступив. Він поступив сьогодні, після обіду, точніше, він навіть так переведений з Нітішина. Оскільки відпочивали вони на території Хмельницької області. Неприємний відпочинок видався. Яка зараз ситуація з ним? Я так розумію, що в лікарні перебуває? Пацієнт перебуває в лікарні, пацієнтові надається вся необхідна допомога, яка проводиться в даному випадку. Але, скажімо, те, що цікавить людей найбільше. Так, звичайно, це є сезонність. Так, звичайно, що йдучи в ліс, ми маємо розуміти, що наражаємо себе на певну небезпеку. Змія ніколи не буде нападати самостійно. Змія – це її напад, це є як факт захисту. Вона захищає свою територію. Відповідно, відпочиваючи, замітили, що є момент наближення плазунів, потрібно чимнайшвидше покинути. Вона ніколи не буде повсти нападати, за кимось, так. І нападати вона не буде. Але вже, власне, коли таке сталося, відповідно, потрібно надавати якусь адекватну допомогу. Але перед тим, як надавати допомогу, хочу просто дещо сказати про те, що в Україні і, власне, на території нашої області найбільш поширеними це є гадюка звичайна, і укуси вужів, які також можуть... до нас звертатися, ці пацієнти, вони звертаються. Але, скажімо, по укусу гадюки ми чітко розуміємо, що це є ураження певної ділянки тіла, на якій ми спостерігаємо два отвори, які мають ущільнення, почервоніння, можливо, навіть просякання крові. Власне, це є перший ознак, що укусила змія, бо люди можуть бути там на городі, поратися і так далі, щось вжалило, люди не звертають увагу і, можливо, запізно звертаються до лікаря. Навіть дехто не замічає, вони відчувають просто, як в літературі навіть так описано, що це як кінжальний удар. І тільки через деякий час вони знаходять на своєму тілі ділянки, властиві для укусу змії. Досить небезпечно, але в нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Так, добрий вечір. Добрий вечір. До вас, алло. Так, слухаємо, як вас звати? Можливо, вимкніть звук на телевізорі або взагалі його вимкніть, так вас буде краще чути, якщо ви знаходитесь. Мене звати Михайло. Так, пане Михайло. Добрий вечір. Добрий. Я вам скажу, я в Рівному живу, я рибак, грибник, чекайте, чую вже свій голос дуже добре. Вимкніть звук на вашому телевізорі, вас буде тоді краще чути. Добре, чекайте. Так, будь ласка. Добре, зараз виключу трошки, чекайте. Бо ми чуємо і тут себе. Так, я себе чую. Так, тепер краще. Я кажу, дозвонився, не і рибак. І ось сьогодні сидів на рибі, повзе вуж. Я кажу, чого ти до мене повзеш? Іди звідси. Я його знаю, це рибі такі чи чорні, це вужі такі, так сказати, неядовиті. Але я бачив цих змій, як кажуть, гадюк, ядовиті. Що я хочу сказати, запропонувати, не знаю, це у вас, я прослухав, біля вас сидить Овсійчук, так? Так. Це лікар? Лікар. То я хочу до неї звернутися, і до президента я не можу дозвонитися, і до прем'єр-міністра, бо це в нас хаос у державі робиться. У нас нема вакцини, розумієте? Якщо ми живемо? Ми змії не маємо права вбивати, собаку вбивати, котів вбивати. Чому у нас нема вакцини? У нас була з Америки, запросив Порошенко ту медсестру,
яка працювала в нас міністром, міністр здоров'я нашого. Ми зрозуміли, пане Михайло. Скажіть, будь ласка. До чого ми дійшли? Нащо розказують про змії, треба вакцину мати. Щоб я прибіг в поліклініку, мене вкололи. Розумієте? Дякуємо. А нас вакцини нема. В Тернополі чи в Ракитному дитину везуть у Рівне. Я це знаю. Я грибник, я ходжу, я кажу. От я хочу до цієї пані спитати, коли буде вакцина і на тих мільйонів дітей, людей, коли буде вакцина. Дякуємо, пане Михайло, за дзвіночок. Пані Наталія спробує відповісти стосовно вакцини. Дякуємо за дзвіночок. Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтеся також до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. Пані Наталю, дуже пан Михайло був знервований стосовно вакцини. Яка ж все-таки в нас ситуація? Чи є вона, чи нема? Ну, за вакцини дійсно можу сказати про те, що на сьогодні її немає в нас в закладі. Її певним чином знаходять родичі пацієнтів. Так як ми спілкувалися з управлінням охорони здоров'я, так ми маємо щось отримати як гуманітарну допомогу. Але я вам можу сказати про вакцину ще одне. Не завжди вакцина, в даному випадку, якщо ми говоримо про укус гадюки, вона не буде панацеєю. Вакцина – це є імунологічний препарат. Це є препарат фактично біологічний, і він може викликати різні негативні наслідки для здоров'я людини. Якщо людина мала в своєму житті якийсь обтяжений алергологічний анамнез, мала проблеми з алергією по-простому, ввівши в цю вакцину, ми можемо наразити людину на більш негативні наслідки, ніж треба сам дивитися укус по стану гадюки. Людини, так? Нам потрібно зважувати всі за і проти. Тобто потрібно адекватно надати першу медичну допомогу і під час перебування пацієнта в стаціонарі провести всю ту необхідну дезінтоксикаційну терапію, симптоматичну терапію, яку пацієнт буде вимагати. А чим і наскільки небезпечний укус гадюки? Я так розумію, коли пацієнт потрапляє в лікарню, так, проводиться певні аналізи, робляться, щоб визначити, наскільки цей укус є небезпечним і скільки там отрути, так, і що діяти далі. Скільки отрути ми не визначимо, але питання в тому, тому що пацієнт, перебуваючи в стаціонарі, повинен, по-перше, давайте ми почнемо з того, що мають люди робити в випадку, якщо це трапилося на природі. Так, давайте, перша медична допомога, як справитися, що робити, щоб не бути ускладнені. Лікарі, я думаю, будуть знати, що робити, а люди... Значить, в першу чергу ми повинні знати про те, що якщо змія, гадюка в даному випадку, вразила нижню кінцівку, ми повинні обмежити рух цього пацієнта. Тобто дозволити йому самостійно пересуватися, не потрібно цього робити. Якщо це є рука, ми повинні забезпечити і мобілізувати кінцівку, забезпечити її нерухомий стан і бажано її зафіксувати в підвищеному положенні, тобто піднявши її вище лінії серця. Фактично, після імобілізації, звичайно, чим швидше пацієнт повинен бути госпіталізований в стаціонарний заклад. Звичайно, що є наші старі методи, які ще дехто і, можливо, застосовує, але можливо, такі методи, люди, так, як накладання чхута, перетискання, вони на сьогодні є неефективні. І доведено про те, що накладання, воно може бути ще більш небезпечним, ніж не накладати того чхута. Знову ж таки, стосовно відсмоктування отрути. Пані Наталю, у нас є дзвіночок, давайте про відсмоктування отрут трошки потім, поки давайте поговоримо з нашим глядачем. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Да. Так, скажіть, добрий, скажіть, як вас звати, і вимкніть, будь ласка, звук. Володимир, Костопольський район Володимир, села Комарівки. Так, пане Володимир. Ви, так, за таким вопросом, тільки що ви говорили, то я не повністю врача хотів би ще дізнатися дальніше. Так, при укусі я, буває, йду в ліс по 7-8 кілометрів. Нікого немає, мене змія вкусила. До районного центру 25 кілометрів. Як мені обходиться при укусі тоді?
Ми зрозуміли, тобто ви далеко в лісі знаходитесь? Скільки може я поступити, щоб мене довезли, чи я не помру до 25 кілометрів, поки в ізбу, поки приїдуть у ліс, де знайдуть мене. Зрозуміло, дякуємо, пане Володимир. Послухайте, будь ласка, відповідь пані Наталії. З моменту укусу до найвищого піку концентрації отрути в організмі проходить до 2 годин. Фактично, з 6-ї десь до 12-ї години вже отрута починає виводитися з організму. Але, власне, перших 2 години вони є найбільш небезпечними. Звичайно, якщо людина перебуває в лісі, біля неї немає нікого, ну, вона розраховувати може тільки на себе. Якщо ми розуміємо про те, що гадюка вжалила, нам потрібно надавати цю допомогу. Ну, вернемося тоді до того питання відсмоктування. Да? Так, будь ласка. Тому що, власне, ця людина собі зможе допомогти тоді тільки таким способом. Є методи, стосовно, знову ж таки, відсмоктування. Якщо людина впевнена в тому, що в неї немає ураженої слизової оболонки в ротовій порожнині, якщо не кровоточать ясна, це робити безпечно. Якщо, знову, ці моменти всі є присутні, це є небезпечно для людини, тому що ще це є, знову ж таки, повторне всмоктування отрути в організм. Ну, але в випадку, коли він сам, значить, повинні якось справлятися таким чином, просто потрібно наявний слиз виплюнути, і якщо є вода, прополоскати рот. Знаю, що треба багато пити, так лікарі зазначають, але все-таки, от які перші ознаки, коли людину вкусила гадюка? Можливо, запаморочення, нудота і так далі, бо може щось вкусити там в лісі якісь кліщі і так далі, може гадюка. Про те, що вона залишає сліди, зрозуміли, але от в організмі який процес відбувається? Спочатку ясно, що це в місці укусу з'являється набряк, гіперемія, тобто почервоніння. Це деякий час може з'явитися синюшність кінцівки. Паралельно, маючи, скажімо, кардіотоксичний ефект, може бути порушення гемодинаміки, тобто може бути зниження тиску в постраждалого. Паралельно зі зниженням тиску може надзвичайно наростати частота серцевих скорочень, характерне підвищення температури тіла, хоча не до дуже високих показників, це є так званий субфібрилітет. Звичайно, що маючи оті токсичні ефекти, отрута, вона впливає і на кровообіг. Спочатку отрута, вона несе в собі так званий гіперкоагуляційний ефект. Тобто кров постраждалого може утворюються тромби. Але через деякий час виникає так званий гіпокоагуляційний ефект і можуть виникати кровотечі. І знову ж таки наявні тоді сенсі, властиві кровотечі. Але найгірше і найнебезпечніше в тому всьому те, що ця отрута, вона уражає саме еритроцит. Вона руйнує еритроцит і відповідно в таких пацієнтів можливий навіть розвиток гострої ниркової недостатності, що вже в свою чергу буде провокувати нас до вчинення заходів невідкладної, це вже не невідкладна, це вже високоспеціалізована допомога в наданні пацієнтів з гострою ниркою. В будь-якому разі потрібно відразу звертатися до лікаря, хоча б через певний період, коли можна дістатися до медичного закладу. У нас є ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, скажіть, будь ласка, як вас звати? Відійдіть від телевізора, якщо ви знаходитесь біля нього, поблизу, так вас буде краще чути. Дякую. Мене звати Опанасюк Віталій Петрович. Так, пане Віталію. Да. Я мій дуже багато бачив рідкісні. Так. Змії такі є, що по 50 сантиметрів ростуть, вони дуже в високій траві. Це де ви бачили? На Рівненщині? Березинський район, село Яринівка. Вони часто, де багато є води, вони там дуже розмножуються. Їх дуже багато є. Так, ми зрозуміли. Бо я, як я сам, я рибалка, я займаюся і грибами, я хожу по гриби, по ягоди. Я дуже багато часу бачу різних змій.
Є? І в нас вже говорять, у нас гримуча змія появляється. Ну я ще гримучої змії не бачив, але я бачу та найбільшу змію, та що є по 50 сантиметрів. У нас вона у травах, де багато вологості, вона у нас росте і росте. Пане Віталію, як з ними поводитися, на вашу думку? Ви кажете, що часто рибалите, так чи не боїтесь? Ні, я їх не боюсь. Я не боюся, бо я можу і забити, і можу і зловити. Я такий хлопець, що можу зловити, можу забити змію, можу. Бо я вуз агресивний, я не агресивний вуз. Бо я вузів теж. І ловив вузики. Вузики є такі дуже хороші, зловити вузика, а є такі, що дуже кидаються вузики. Ми зрозуміли. Дякуємо, пане Віталій, за дзвіночок. Нагадую для наших глядачів, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Телефонуйте до нас і діліться своїми думками з приводу сьогоднішньої нашої розмови і, власне, методами, як ви боретесь, коли вас, якщо колись кусала змія, гадюка, так? Пані Наталю, наскільки тривало лікування в людини, так, яку вкусила змія? Це індивідуально від стану пацієнта, від його супутньої патології. Звичайно, якщо це є молода людина і вона була здорова до цієї пригоди, то перебування в стаціонарі цієї людини воно може обмежитися 3 днями. Але переважно, враховуючи те, що розвивається доволі потужний набряк кінцівки, утримуються біль, ці пацієнти перебувають декілька днів під наглядом в нашому відділенні, а далі вже долучаються до допомоги і наші колеги, і неврологи, якщо це є ураження, можливо, якоїсь нервових волокон, травматологи. Чи, можливо, були зафіксовані летальні випадки від укусу змії? Можливо, знаєте, можливо, ні, але в нас в області не було, але в Україні минулого року, наскільки я знаю, Житомирська область, був летальний випадок. Один летальний випадок, так? Напевно, якась була дуже отруйна змія або невчасно звернулися за допомогою, так? Там, власне, була ситуація така, що людина була сама, допомогу їй не було кому надати. Ну і вже потім те, що вияснили після смерті цієї пацієнтки, то вона мала обтяжений алергічний анамнез. Треба берегтися людям, які мають алергію в першу чергу, слідкувати, як ходять, де ходять. Я знаю, що якщо йдуть до лісу, треба відповідне взуття мати, щоб уберегтись, так? Можливо, є ще якісь застереження? Це, власне, ситуація, коли починаються гриби і всім ідуть до лісу, так. Всім кортить принести свою здобич з лісу. От, власне, одягатися належним чином, на руках повинні бути гумові рукавички, ноги повинні бути в належному взутті, взуття повинно бути високим, ну і бажано, щоб при нанесенні укусу змія не вразила. Пані Наталю, на вашу думку, хто найбільш вразливий, так? Дітки чи дорослі? Ну, точніше, хто легше переносить, так, укус? Кому легше справитися, молодому організму чи? Ну, молодому організму завжди справитися легше, але стосовно того, як переносять діти чи дорослі, ну, враховуючи те, що змія під час укусу виділяє ту кількість отруйної речовини в дитину, площа тіла дитини менша, ніж в дорослого, так. Ну, то значить, все-таки набагато дітям легше, важче перенести, ніж дорослому. І на завершення буквально речення для наших глядачів такий підсумок. В першу чергу, що потрібно? Перша допомога, так, і потім обов'язково звертатися до лікаря. Якнайшвидше транспортувати пацієнта, при можливості імобілізувати кінцівку, обмежити рухи, не накладати джгути. А стосовно того, яким чином забирати ту отруту, відсмоктувати її чи ні, це вже на розсуд тих людей, які будуть надавати допомогу. Ясно, що якщо, не доведи Боже, це сталося з дитиною, то будь-який батько чи мама буде робити все для
того, щоб дитині надати цю поспішати допомогу. За кваліфікованою допомогою, це дійсно. Пані Наталію, дякую вам за розмову, але думаю, що таких випадків у нас буде небагато, а будемо сподіватися, що найменше. Нагадую для наших глядачів, що сьогодні у нас у студії була завідуюча відділенням інтенсивної терапії екстракорпоральних методів детоксикації Рівненської обласної клінічної лікарні Наталія Овсійчук. Це була програма «Без цензури». Мене звати Любов Данче. Залишайтесь на першому місцевому і слідкуйте за своїм здоров'ям і піклуйтеся про нього. І вчасно звертайтеся за кваліфікованою допомогою.